унікальний ваговий комплекс на Лохвичині підмочив свою репутацію корупційними діями. За його роботою добу слідкували представники Лохвицької районної державної адміністрації, районної ради, кореспонденти і громадські активісти. Ваговий комплекс у Млинах унікальний, єдиний на Полтавщині. Він оснащений усім необхідним, щоб об'єктивно і прозоро здійснювати зважування, зупиняти і карати порушників, дозволяти усім небайдужим спостерігати онлайн. Здавалося б, навіщо потрібно чергувати громадським помічникам, якщо масу транспорту перевіряють працівники комплексу, поліцейські та працівники Укртрансбезпеки. Але виявляється, водії часто нахабно ігнорують усіх разом узятих. Водії машин, маса яких не перевищує 40 тонн, любісінько погоджуються заїжджати на ваги. А інші, зупинившись, телефонують своїм шефам і просять розрулити. Вдаються до різних хитрощів, чекають, коли поліцейські та Укртрансбезпека відлучаться. Із такими водіями працівники поліції, Укртрансбезпеки разом із депутатами і представниками райдержадміністрації просто не можуть упоратися. Значна частина порушників курсують основною транспортною артерією району систематично і систематично з перевантаженням. На думку голови райдержадміністрації Володимира Рязанова, навести порядок можна в такій ситуації за допомогою громадського контролю. Чергували на ваговому комплексі усі разом. Першим 12 липня привернув увагу вантажний автомобіль «Рено», кузов якого був заповнений нетовстими дровами. Він стояв на сільській дорозі метрів за 70 від траси, загородивши її так, що інші машини ледве об'їжджали. Як пояснили поліцейські, документи на дрова не в порядку, точніше, існують лише наполовину дров. Близько 16:30 прибули працівники прокуратури, щоб установити, чи законно дрова спиляні і перевозяться провести слідчі дії. За словами одного з водіїв, на лапу беруть, а штрафів оформляють небагато порівняно з кількістю великовагових руйнівників, усього від 2 до 20 за добу. Водій авто, якого зупинили, пред'явив посвідчення, де вказано, що він Юрій Васильович Лінник, є помічником голови ГО Комітет по боротьбі з організованою злочинністю та корупцією. Чоловік, який мешкає на Одещині, погодився говорити перед камерою. Вони тихенько паспорт ложать, вони ж просять не по правилам документи, а пред'явіть документи. Ну, звісно, хлопці ложать по 200 рублів. Та й вони раз подивився 200 рублів в карман, та й поїхав далі. На сайті РДА ти можеш зайти і побачити відкриті, побачити ці 4 камери. Вони є. Ну, один момент. Навіть якщо водитель заїжджає, вес, любий активіст, да, який там хоче подивитися, він весу не побачить. Да. Оте табло не світиться, його немає. Воно не працює. Ми на районна рада, ми сюди скільки бабок угнали, якщо ти помниш. Ми голосували, скільки на саме відео спостереження, я не кажу за 2,7 мільйона за сам ваговий. Да? Ми сюди скільки угнали на цю відеотрансляцію, оцю всю. Да? Що не ціна питання додавить, хоча тоді ж стільки балакали, всі погоджувалися, ну чогось по сей день немає. І ще поставити одну камеру, яка б показувала оце табло, щоб той самий активіст, да, чи хто угодно, там, от дивиться, машина заїжджає, може в чоловіка дійсно немає перегруза, він хопа і поїхав. Нема до нього питання. Другий дивиться, і от людина бачить, мені вчора розказували, так там он два дня там охороняється. Хто із активістів з дому підірве жопу, вибачте на слові, і прийде, да. Скаже, покажіть мені, бо машина у вас зважилася і поїхала, покажіть, скільки її вес. Хто? Це спеціально технічні, да, создають, да, технічні оце причини. Оце в мене, ще раз повторю, це моя особиста думка. Кореспонденти продовжували спостерігати і фільмувати, як поліцейські та працівники Укртрансбезпеки зупиняють машини навпроти автозаправки, де вони не потрапляють у об'єктиви. Після зупинки чергової фури один із чоловіків, який вийшов із кабіни, дістав гаманця, із нього щось витягнув і тицяв у кишеню співрозмовника. Чи поклав, і чи то була купюра, роздивитися не дозволяє якість зображення.